бійці Черкаської тероборони постійно вдосконалюють свої навички та вміння. В кожному підрозділі є кулеметники, гранатометники і снайпери, повідомляє прес-центр підрозділу. Вимоги до снайпера вищі, ніж до простого стрільця. Відбирають їх ретельно та навчають відповідально. Для снайпера важливі витримка, витривалість і терплячість. Звісно, якщо тебе дуже легко вивести з рівноваги, то професія снайпера не для тебе. Якщо під час загострення ситуації в процесі бойових дій тебе всього колотить від хвилювання, ти не зможеш зробити влучний постріл. Снайпера не повинен лякати вигляд крові, а вміння стріляти – воно напрацьовується. Просто потрібна практика, наголошує інструктор, який навчає снайперів Черкаської територіальної оборони.